Всем привет, Иван на канале Apple Christian, меня зовут Кристина, и сьогодні я давно, короче, того року знімала відео йога челендж, а сьогодні Мілош прийшла у голову, що треба зняти другу частину, то що просто нам стало скучно, і ми вирішили зняти другу частину. Вот так от. І перша поза, яку ми будемо робити, це вот така, вот. Поїхали. Що ти виглядаєш? Так, все, чекай. Раз, два, три. О, ти кажеш, ні, Справились. Друга поза це у нас вот така. Поїхали. Следующая поза це у нас вот такая. Да. Давай, так. Давай я тепер. Давай я зроблю так само. А, я такого маю. Чекай. Давай, давай. Готова, детка. А так я ж. Следующая поза це у нас. Вот така. Вот так. Вот такая. Трошки. Чекай. Да, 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 yes. Да. Тако. А, да, да, да. Я звалилася, тебе 25 кило. Уже може 24. Давай, тихо, стоп. Давай. Всё. А, ти так позитивно, якраз там кисне. І на чому ми будемо завершувати наш йога челендж відео 2. Ми тільки що так розсміялися. Да, бо подивитись в моєму приваті, от мій приват. Та не знав, я зробила новий просто. І от так от, там класні відео і класні фотки, так що підписуйтесь. І на мій теж інстаграм. І на мій теж канал і інстаграм. Я задихнусь. Так не сміялася, що я зараз задихнуся. І всім дякую за перегляд. І всім.